Привіт, друзі! Сьогодні такий коротесенький ролик про те, як наловити випусків або дощових хрубаків. Всі, я думаю, стикалися з таким питанням, де мені наловити випусків, де їх накопати чи як. Чесно скажу, це дуже просто. Мене дехто питав, як ти ловиш, зараз я вам це покажу. Нам потребується просто вода і відро. Багато води, можна сказати, тому що треба нормально таку територію зляти, щоб вони, коли зайде сонце, коли буде темно, все повилазили. Я вибрав вже кусочок території в себе на подвір'ї. Ось такий вже сюди вляв два відра води. Ще думаю, за три треба дивляти на цей кусочок. І на цьому кусочку я можу навіть 50 штук випусків назбирати. Скажу вам чесно, випуски є всюди. Там в квітниках вони в мами можуть бути. Просто там їх по квітниках не особо добре лазити. А тут собі зарозділяєш, легенько походиш з фонариком на голові і тільки їх позбираєш. Тож, друзі, заливаємо цей кусочок водою, чекаємо, поки смеркнеться, і будемо тоді збирати випуски. Поки що заливаємо водою. Так, друзі, заляли ми все водою, нормально змочили. Получилося чуть-чуть більше території, тому що потекла вода сюди, і мені прийшлося змити все болото з бетону, і бачите, тут також все мокре. Тим більше, вдень падав дощ, тут ще з ринви все не просохло, тож тут випуски будуть гарантія 100% сьогодні вечором. Також вам нагадаю, от щоб коли смеркнеться, от щоб от таких песиків, котиків, ну просто-напросто, щоб по цій території з влажній, ніхто не ходив, тому що випуски або взагалі не будуть вилазити, або скоріше за все будуть вилазити частково, і ви просто не зможете їх зловити. Тож позакривайте всіх на ту годинку, коли будете ловити, і нехай тут буде повний спокій. Просто, щоб ви тихенько підійшли і нормально їх ловили. Можу вам, друзі, ще показати, хто, наприклад, не знає, де дійсно на подвір'ї наляти води. Ось в кого є на подвір'ї ось такі місця. Бачите, де є отака земля, оце коли випуски вилазять з землі, вони ось таку звідти, знизу, отаку землю виталку, як це правильно називати. Також, де є всякі ось такі дірочки, ось тут є. Ну, переважно випуски постійно вилазять, кожного вечора, просто вони повністю ніколи не вилазять, тільки коли мокро. Ось, і тут я їх наляв нормально, і вони мусять вилізти аж до половини свого тіла, тоді їх буде легенько зловити. Отож, друзі, чекаємо вечора, і я вам покажу, як їх правильно ловити, щоб не дерти, щоб не по половині їх не витягувати, а витягувати частково. Кому цікава буде ця інформація, ставте лайки вже, пишіть коментарі, а остальне буде далі. Погнали! От як бачите, друзі, от так на дворі ще, можна сказати, сиріє тільки. І не знаю, чи вам буде видно. Ну от, повилазили, бачите. Ось так тільки, от ось тут є. Бачите, в нього ще нереально зловити. Ну тут один він не виліз вже серйозно, так його вже можна зловити, але він маленький. Ось тут один, зараз ми його зловимо нормально, дивіться, це вже такий, що можна його, оп, зловити і просто витягуємо його. Ось такий от шланг, чекайте, вам не буде видно. Добре, зараз ми візьмемо якусь коробочку. Але почекаємо ще пару хвилин, тому що їх ще зовсім немає. У нас перейшла злива, можна ходити просто по цілому подвір'ї збирати. Так, друзі, ось ще один виліз. Я його вже неправильно взяв. Зараз ми його витягнемо і так. Це не дуже великий. І просто ось так ходимо і шукаємо, де що в нас тут повилазило. Ось.
От на цьому можна показати, як треба правильно. Просто прижимаєте одним пальцем тут, і за другий просто легесенько витягуєте. Ну цей дуже. Він, по-перше, не є великий, а по-друге, він дуже далеко виліз. Його просто-напросто дуже легенько можна було зловити, навіть одною рукою. Так, собі тихенько, спокійно. Ось, бачите, тікає. Цей можна не брати. Оп. Я його здало прижав. І не дуже їм разіть, на них не дуже світіть, бо вони ніби вроді очей не мають, але дуже сильно якось відчувають, що на них світять. Бачите, було 4, а зловив тільки один, тому що всі повтікали. Ось там бачу шланг, ось є тут, бачите, ну вони всі дуже сильно повилазили, ось тут. Упс, іди сюди, на місце, отут шланг, подивіться, як він сильно виліз, просто упс, і ходи сюди. Таке діло. Ну, так як впав дощ, можна просто собі тако ходити і дивитися, де вони є, і збирати. А так, на тому кусочку, що я наляв, треба було б зараз чекати, поки з одні, тобто, поки зараз ці вилізуть, потім я би перейшовся, вони б знову повтікали, знову прийшлося б, а бачите, урвався. Прийшлось знову пару хвилин чекати. А так, я зараз тут перейдусь, позбираю пару штук і ні мені стане. Подивіться, який. О, бачите, як він збирається? Прям з-під пальців повзає. Ось тут тільки головка стирчить, я йому нічого не зроблю. Ось тут теж нічого не зроблю. Ось тут дві такі хороші. Злапаю його, звісно, але впирається ніби 15-кілограмовий короб на старті. Але пішов. Пішов і подивіться, який. Це в натурі хороший. Все, ще один і все. Де ти той ще один, а ось він є. Виліз повністю. Травичці. От такі от. І того. Не знаю, до скільки часу. Ось такого от випуску. Миємо руки. Ну що ж, друзі. Ще встиг я назбирати пару випусків. І почав падати дощ. Знову гримить, блискає. Ну, явно синоптик сьогодні якесь таке. Понапередавав, зовсім такого не було. Світло блимає. Надіюсь, мені цього вистачить. Крім випуску, я буду використовувати печінку і шкальок. Треба ще теж наловити. Не знаю, чи наловлю, вода може бути холодна. Надіюсь, після цих зливів не буде сильно грязна вода на збручі. А саме хочу, друзі, пробувати на квок на збручі пробувати ловити сом. Є деякі ямки і можна буде там попробувати. Не знаю, немає ехолота, це буде трошки важко, але тим не менш хочу дуже це попробувати. Отож, друзі, кому це відео це було корисне, ставте лайки, коментуйте і підписуйтесь, звичайно, на канал. Повертаюся я до нормального режиму зйомок відео, трошки попрацював, не було коли знімати відео, був трохи на рибалках, не було удачних рибалок, тому нічого я не закидав. Далі будуть рибалки на сома, на карасика, на хижака. Отож, друзі, до наступних зустрічей і вже на рибалці. Тож, всім пока-пока!